Новина в російських ЗМІ про обмін затриманих моряків неправдива. Адже 30 жовтня відпустили моряків різних суден, і ніхто не обмінювався затриманими. Про це повідомили на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України. Члени судна «Норд» теж виявились українцями. Вони мали змогу повернутися додому ще декілька місяців тому, але чомусь зробили це саме 30 жовтня. Семеро громадян України мали право повернутися додому на тимчасово окуповану територію в Криму і були оформлені на виїзд з материкової частини відповідно до чинного законодавства. Відносно цих членів судно команди немає обмеження у праві пересування. В Державній прикордонній службі України кажуть, їх могли затримувати в посольстві Російської Федерації. Того ж дня відпустили з окупованого Криму моряків українського судна. Вони були затримані прикордонниками за те, що близько наближалися до території анексованого Криму та нібито ловили рибу. Інформація від російських медіа про обмін моряками – маніпуляція, вважають в Міністерстві внутрішніх справ України.